Вас вітає інформаційний центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбунчук. Тема нашої прес-конференції така. З 28 жовтня по 3 листопада – Всесвітній тиждень боротьби з інсультом. Сьогодні про це говоримо з Вадимом Пашковським, завідувачем відділення неврології номер 1 обласної лікарні імені Мечникова, та Наталією Шулікою, начальницею управління Східного міжрегіонального департаменту НЗЗУ. Я вас вітаю. Пане Вадим, вам слово. Розкажіть про інсульти. Що це за захворювання, наскільки воно поширене в нашій області, в Україні, чи наскільки воно небезпечне для життя людини? Ну, інсульт – це, мабуть, одна із самих найбільш значимих болезней, оскільки церебровоскулярне заболівання по-прежньому серед смертності, серед інвалідизації є лідируючою нозологією. Инсульт, нужно понимать, что это все-таки не болезнь, которая возникла сама по себе или случайно. Да? То бишь инсульт – это осложнение болезней, которые привели к некачественной работе сосудистой системы. В частности, для начала человек должен чем-то заболеть, чтобы сосудистая система работала некачественно, затем у него возникает риск получения такого грозного осложнения, как инсульт. Болезни, которые социально значимые, приводят к рискам развития инсульта, это в первую очередь гипертоническая болезнь, диабет, атеросклероз. Вот беда заключается в том, что на старте этих заболеваний наши граждане не всегда готовы на них обращать внимание и, самое главное, проводить соответствующую работу с этими состояниями для того, чтобы не довести их до критических расстройств. Социальная значимость заключается в том, что даже если человек выжил, и эта сосудистая катастрофа не оборвала его жизненный путь, это часто приводит к инвалидизации. Что такое инвалидизация? Человек становится обузой для окружающих, обузой для общества, он требует социальной поддержки, он требует ресурсов, которые, в принципе, ну, достаточно серьезно могут ложиться и на общество, и на его родных и близких. Скажіть, будь ласка, інсульти бувають не тільки у літніх людей? Да, инсульты сейчас помолодели, потому что помолодели болезни, которые к инсульту приводят. Еще раз оговорюсь, инсульт – это осложнение. Если человек вовремя не обратил внимания на свои лишние килограммы, если он ведет нездоровый образ жизни, если у него нет понимания, когда он последний раз мерил свое артериальное давление или уровень глюкозы, то, естественно, он попадает в зону риска и в молодом возрасте получить такое осложнение, как инсульт. В вашей практике, який був наймолодший вік? Есть инсульты у детей, но там немножко другие причины, которые к ним приводят. А вообще инсульт сильно помолодел, поскольку помолодели диабет, помолодела гипертоническая болезнь. Мы уже и в 40 лет видим таких пациентов уже с развитыми заболеваниями сосудистой системы. Как себя захистить от инсульта? Ну, опять-таки, уже об этом сказал, что инсульт – это социально значимая болезнь и один, наверное, из самых ярких представителей болезни образа жизни, точнее, финишный этап этих заболеваний. Поэтому, когда мы говорим такие слова, как здоровый образ жизни, это не просто слова. Это, в первую очередь, профилактика вот тех болезней, которые на финише могут привести к таким серьезным осложнениям, как инфаркт и инсульт. Якщо говорити про обстеження, чи можна якось предбачити це, грубо кажучи? Конечно, можно. Если человек имеет лишние килограммы, если он ведет малоподвижный образ жизни, то он первое, что должен, как отче наш, знать свои цифры артериального давления, свои цифры уровня глюкозы, свои цифры уровня холестерина. Ну, то бишь, это те базовые маркеры, которые могут сказать, что уже пошел процесс развития тех болезней, которые на финише могут привести к серьезным проблемам. Сколько инсультов может быть у людини за життя? Вы знаете, есть у нас пациенты, которые по 3, по 4 инсульта переносили, но опять-таки в любом случае, если уже хотя бы раз звонок прозвенел, и человек на это не обратит внимания, этот бумеранг обязательно вернется, и будет ли это опять состояние, которое позволит ему выжить и не стать инвалидом, никто не скажет. Вы сказали про способ життя, чи впливают депрессии, сильные стрессы на инсульты? Безусловно, образ жизни влияет. Когда человек находится в депрессии, ну, наверное, трудно себе представить, что он будет вести активный образ жизни, что он будет заниматься спортом, что он будет следить за тем, сколько жидкости он выпил, как он ест, ну, то бишь, это социальный фон, да, который может привести к развитию, опять-таки, тех болезней, которые приведут к развитию инсульта. В інтернеті є багато таких домашніх рецептів, які зможуть там вас
обмежити, забезпечити, що інсульта не буде. Як ви, як лікар, до такого ставитеся? Ну, там є якісь трави, настої. Ну, наверное, это очень скромные люди, они бы уже могли смело претендовать на Нобелевскую премию в этих вопросах, но принципиально все равно нет пока радикальных, даже медикаментозных методов, которые могут вот, предотвратить инсульт, если, опять-таки, человек не обращает внимания на те факторы, которые являются основными для инсульта. Да? Когда человек имеет 200 килограмм живого веса, 200 цифра его артериального давления, он хочет волшебную таблетку, чтобы застраховаться от инсульта, или какую-нибудь травку, или что-то еще, это невозможно. І можете, будь ласка, ще раз повторити, до яких наслідків призводить інсульт? І чи бували випадки, коли він ніяк не вплинув? Таких випадків крайне мало, то бишь інсульт – це угрожаємое жизни заболевання, то бишь очень большой процент летальных исходов при инсультах, причем инсульты же бывают разные, есть из-за недостатка кровоснабжения, это ишемический инсульт, да, есть же с кровоизлиянием, когда наоборот сосуд не выдержал и произошел его разрыв и кровь вылилась. То выживаемость у этих инсультов тоже разная, во-первых, и во-вторых, если даже человек выжил, мозг может не восстановить свои функции, это приводит к тому, что человек становится серьезным инвалидом. И чому, на вашу думку, проводятся и чи варто проводить такие тижні, всесвітні, всеукраїнські тижні боротьби з інсультом. Обязательно. Наскільки важливо про це говорити? Обязательно, потому что, ну, сейчас мы немножко ограничены, допустим, в поездках за рубеж, но многие из нас, когда бывают за рубежом, бывали, да, раньше, едут в метро и видят, идет видеоролик, когда сидит женщина, у которой начинает искривляться лицо, у которой меняется речь, у которой виснет рука. Для чего это обществу показывает? Что это первые признаки инсульта, которые должны заставить окружающих тут же этого человека доставить в лечебное учреждение, где ему могут оказать адекватную помощь. Потому что лечение инсульта – это золотая фраза, мозг – это время. Если мы опоздали и ишемия уже сформировалась, то этот человек либо помер, либо стал глубоким инвалидом. Если мы все сделали вовремя при наличии сегодняшних возможностей, то мы можем человека реабилитировать и вернуть в общество достаточно в здоровом, полноценном состоянии. Якщо до лікарні ще їхати приблизно півгодини, або ж це люди, які живуть за містом, там дуже маленькі амбулаторії в них, так? Чи є якісь загальні правила першої допомоги, які мають знати люди, сім'я? В першу чергу, це транспортування. В первую очередь транспортировка, еще раз повторюсь, мозг – это время, да? То бишь для того, чтобы мы оказали эффективную помощь, человек должен быть в специализированном лечебном учреждении, которое может эту помощь оказать. Речь идет о визуализации, то бишь человек должен обязательно пройти томографию, ему должны сделать соответствующие анализы, причем это должно произойти очень быстро, максимум это 4,5 часа от момента начала острого ишемического инсульта, для того, чтобы мы могли ожидать хороший эффект на выходе от проведенной терапии. Чи може бути так, що інсульт стався, а людина навіть не помітила, і тільки потім в лікарні дізналася, що в неї був інсульт тиждень тому або місяць тому? Ну, вы знаете, в принципе, такие случаи, конечно, есть, потому что в мозге есть так называемые нестратегические зоны, когда в них что-то происходит, и это небольших масштабов трагедия, человек может об этом и не узнать. Есть у нас такие пациенты, которые по другим причинам делают томографию и узнают, что у них вот произошла такая сосудистая катастрофа. Но по большому счету это исключение, а не правило, это счастливчики, и таких крайне мало. Если у человека действительно произошла мозговая катастрофа, то это обязательно клинически видно. І, к сожалению, це потенціально опасно як смертю, так і серйозним інвалідним. Дякуємо за цінну та корисну, так важливу інформацію. Давайте дамо слово Наталі. Наталі, як же держава забезпечує та допомагає людям з інсультом? Так, вже другий рік Національна служба здоров'я України має такий пакет надання медичної допомоги хворим на інсульт, який є пріоритетним пакетом. Що це означає? Це означає, що оплата за цим пакетом, вона здійснюється за збільшеними тарифами. Я розумію, що, можливо, цей тариф
як кажуть нам лікарі, він не завжди покриває вартість, але у порівнянні з минулим роком тарифи на пакет інсульт, вони були збільшені таким чином, що якщо це допомога без складних втручань, заклад отримує майже 15 тисяч гривень за лікування пацієнта. Якщо пацієнт потребує тромболітичної терапії, тариф 54 тисячі гривень. І самий найвищий тариф, коли пацієнт потребує ендоваскулярних втручань, і у нас тільки, якщо я не помиляюся, лікарня Мечникова таке проводить, цей тариф складає 98 тисяч гривень. Що входить в цей тариф для пацієнта? Ну, по-перше, це госпіталізація швидкою допомогою саме до тієї лікарні, яка має цей пакет. Чому це важливо, ми вже проговорили, тому що не можна вести такого пацієнта в сільську якусь амбулаторію, і для цього складаються маршрути пацієнта і швидка. Коли вона потрапляє на такий виклик, вона знає, де найближча лікарня, яка має пакет інсульт, і пацієнт потрапляє саме в цю лікарню. І, до речі, екстрена допомога, вона також має для себе підвищуючий коефіцієнт, коли вони такого пацієнта саме в цю лікарню відвозять. І, як вже казали, в цій лікарні проводиться або комп'ютерна томографія, або МРТ, екстрені лабораторні дослідження. І цілодобовий моніторинг стану пацієнта в реанімації. Тобто все, щоб надати максимальну допомогу такому пацієнту. Що стосується нашої області, у нас 12 закладів охорони здоров'я, які підписали з НСЗУ договір за напрямком «Інсульт». І це 6 закладів саме в Дніпрі, і інші вони в Кривому Розі, в Нікополі, Павлограді, тобто в області вони присутні. Так, Марганець, Покров, там, Кам'янське. Так. І я хочу сказати, що Нацслужба здоров'я України, вона не тільки укладає контракти, а вона також проводить моніторинг надання допомоги. І за результатами моніторингу ми можемо припинити дію договору або припинити виплати. Ну, от, наприклад, у нас місяць тому був моніторинг в однієї з лікарень нашої області саме за пакетом інсульти, і зараз готуються висновки, не дуже добрі для цієї лікарні, але це ми завжди на боці пацієнта, і у нас медична допомога, вона повинна бути пацієнтоорієнтованою. Я можу сказати, скільки вже отримали лікарні в цьому році, ну, тобто за період дії програми медичних гарантій 2021, це з квітня по вересень, оці 12 лікарень, про які я казала, вже отримали 44 мільйона гривень за надання допомоги пацієнтам з інсультом. Якщо брати лікарні Дніпра, 6 лікарень, ну от майже за півроку вони отримали більше ніж 25 мільйонів гривень за надання допомоги. Також є у нас державна програма «Доступні ліки». І в серпні набрав чинності новий реєстр лікарських засобів, і там 292 препарата, з яких 27 вони для первинної та вторинної профілактики інфарктів та інсультів.
Тобто пацієнти можуть отримати ці ліки або безоплатно, або з незначною доплатою. Для цього потрібно звернутися до сімейного лікаря, який надає електронний рецепт, і після цього вже звертатися до аптеки, яка має договір з Нацслужбою здоров'я України, і за цим електронним рецептом отримувати такі препарати. Вадиме, власне, чи радите ви так препарати з профілактики? Безусловно, то бишь, если у человека выявлены заболевания, которые могут привести к цереброваскулярным или кардиоваскулярным рискам, он обязан находиться на терапии, которая будет эти риски минимизировать. Поэтому действительно им назначаются препараты из группы гипотензивных препаратов, статинов, антитромбоцитарных препаратов, в частности, диабетики получают инсулины, то бишь это обязательная коррекция тех состояний, которые могут привести к инсульту. Дякую вам за цінну інформацію. В наших гостях сьогодні були Вадим Пашковський, завідувач відділенням неврології номер 1 обласної лікарні імені Мечникова, та Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НЗЗУ. Говорили про Всесвітній тиждень боротьби з інсультом, який розпочався сьогодні, 28 жовтня, і триватиме до 3 листопада. З вами була Анна Гробанчук. Дякуємо за увагу.